Ірина працює медсестрою у міській клінічній лікарні номер 21. Роботи, каже, побільшало. Працює щодня, а іноді щоночі. Дочка плаче, говорить: «Мамочка, скучаю, не можу, плачу». Вместе поплакали, пообнімалися. Говорить: «Раніше хотіла працювати в лікарні, вже не хочу». Діти медиків залишилися поза увагою батьків. І це зрозумів соціально відповідальний бізнес. Підприємці вирішили допомогти не лише лікарні, палатам інфекційного відділення чи медичним працівникам, а й дітям лікарів та персоналу, яким зараз особливо бракує уваги. Ми розуміємо, що лікарі зараз знаходяться на передовій, і всі зусилля у них на боротьбу з цим сумасшедшим проблемой, которая охватила весь мир. Поэтому мы решили подарить наборы их детям и сказать спасибо за то, что они делают. Іграшкові набори для дітей від 3 до 12 років підприємці подарували в рамках челенджу «Підтримай лікарів-героїв». Представники бізнесу закликають долучитися до цього руху та підтримувати медпрацівників під час пандемії. Кожна компанія може подумати і предложити якусь продукцию, какой-то сервис, покормить врачей, подвести врачей, не знаю, что еще, вот, ну, как бы любые идеи, да, и может присоединиться к этому челленджу. Лікарі кажуть, підтримку від бізнесу та громадськості відчувають. Бракує лише особистого часу та уваги для родини. Владислав Яценко, Олександр Наумов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.